за цією начинку висунути. Ви проти того, щоб Чайковський був в імені Національної музичної академії України, тим більше, що він не має до заснування академії жодного стосунку, він не впливав на появу цього закладу, він не формував політику цього закладу і, в принципі, ім'я це присвоєно в радянські часи. Після того, сталінські, жорстокі радянські часи, після того, як подібним іменем була названа Московська консерваторія. Ми робили купу кроків, я навіть просто всі не буду переповідати, але на сьогодні реакції від нашого керівництва немає.